Це проект «Говорить Великий Львів», найбільший майданчик Західної України. Панове, ми вже в ефірі, але я хочу вам зауважити, тільки почалась реклама, почалася активна дискусія в нашій студії. Я думаю, це можна робити і в прямому ефірі, абсолютно без проблем спілкуватися один з одним. І важлива графіка, ще одна важлива графіка. Ми перед рекламою говорили про те, що парламенту не довіряють, але більшість українців, але згідно тих самих опитувань, групи «Рейтинг», якщо б вибори відбулися зараз, то «Слуга народу» знову би набрала майже 48% голосів, 11% українців підтримують опозиційну платформу «За життя», 9% «Європейську солідарність», 7,8% партію «Батьківщина», 4,4% партію «Голос». І це якийсь парадокс, Остап Дроздов, до вас запитання. З одного боку, ми не задоволені парламентом, але голосувати знову готові майже так само, як проголосували влітку. Ну, на що ви мене постійно цим провокуєте? Ну, ми ж знаємо вашу різку позицію, Остапе. Ну, що я ще можу доброго сказати про цих людей, які, перепрошую, мене запитали. Ну, та хай слухає. Про людей, яким ця країна не потрібна. Я просто все, що я роблю останні роки, вибачте, це є серйозні речі. Це не просто зав'язано на якісь там цифри, рейтинги. Це насправді дуже серйозно. Ми повинні просто придивитися довкола, в якій країні ми живемо і з ким. Чи ця країна як цінність потрібна більшості, чи ні. Я підійшов до висновку, з яким я, на превеликий жаль, уже змирився. І кажу це завжди публічно, і це не є якоюсь проявом слабкості чи ще щось. Я для себе зрозумів, що більшістю в моїй країні є люди, які себе трактують як просто населення, власне, російською мовою населення. Вони просто населяють цю країну. Їм так подобається. Вони дуже довго чекали свого часу, щоб вийти наперед історії і сказати, ця країна належить нам. Ви є воїнствуюче меншинство, сидіть собі в своєму Львові, сидіть собі в окопах, сидіть собі там ще десь. Можете інколи вийти помахати ногами під Банкову, але завтра там зроблять ковзанку. І за тою логікою, яку вони собі сповідують, наприклад, заклик «Підемо, поковзаємося під Офіс Президента» буде взагалі розцінюватися заклик до повалення конституційного ладу. Я живу, на превеликий жаль, в такій країні. І ця ідіотократія – влада нерозумних людей. Людей, які не читають, які не є інтелектуальними, які не мають широких поглядів, які є просто в своїй суті питомо прорадянськими, радянськими, пострадянськими, але в основі радянськими, по суті, совєтськими. От ці цифри і на наш кефір. І тут питання до всіх решти. Що далі? Ось, будь ласка, це є час ікс, треба визначитися. Або ми даємо право їм, як отакому безкаркасному населенню, яке просто йде, в Новий год, де їм Дід Мороз подарочки принесе. Все, вони йдуть в свою казку, вони йдуть в свій комфорт, вони йдуть в той світ, в якому вони себе прекрасно почувають. Це питання до тої меншості вже тепер. Чи ми даємо їм право качати права в цій країні і виступати вітриною, замовником надії влади, чи ми будемо тим гавкаючим, але сильнішим, стержневішим, якщо можна так сказати, ну, меншинством, який буде виставляти оці коридори для такого потоку, для піни, для того поверхневих вод. Ну, для мене питання лише в цьому. Або ми до цього підходимо відповідально, меншість. Або ми все ж таки лапки до гури і сказали, хай собі діється воля. Але ми говоримо, потім приходять вибори і такі результати. Олег Барна і Андрій Петришенко. Цей результат, це, вибачте, це питання виключно психології. Люди, які зробили помилку і внаслідок твоєї неосвіченості і відсутності інтелігентності, вони не хочуть визнавати помилку, вони далі шукають причини виправдання і будуть говорити за принципом. Ми не за Зеленського, а ми голосували за нього, тому що ми проти Порошенка. Оце і принцип отих людей. Тому нам треба зробити все, щоб поважати, підтримувати істинних патріотів, яких є меншість, і не ганити, і не сваритися. Бо саме ця мала кількість завжди була переді і вела решта маси. На жаль, ми самі себе з'їли в інформаційному просторі. Другий аспект. Політекономії є таке поняття, що можна продавати те, що ми самі зробили. Земля, по суті, не може бути товаром. Вона не про землю. Вона є. Я розумію. І тому говорять не тільки з аграріями. 12 грудня, до речі, в Національній академії наук засідав круглий стіл науковцям, який розглядав це питання. І вони дали прогноз дуже негативних наслідків, якщо буде запроваджений ринок землі.
І тому нам треба брати це на увазі науковці, аграрії, проукраїнці і не допустити взагалі продажу землі, який вони форсують. Тому що це йде ліквідація України, а це є зрада, а зрадників що треба робити? Давайте подивимося довіру, рейтинг довіри до Зеленського. Якраз ми маємо, ви згадали, чи довіряють йому. Отже, згідно з результатами досліджень, що є? Володимир Зеленський, йому довіряють 67 опитаних українців, можемо показати, і не довіряють 25. Тобто все-таки більше людей довіряє президентові. Дмитро Разумков, спікер парламенту, 28 йому довіряють, і 44% не довіряють. Рейтинг мінусовий ось такий. Святослав Вукарчук, 28,59. Цікаві цифри, до речі. Юрій Бойко, 23,58. Гончарук, прем'єр-міністр, ось такі цифри, 22,44% недовіри. Юлія Тимошенко, 19% довіряють і 74% не довіряють. Не знаю, чи наші глядачі бачать, ми не бачимо в студії графіки. Покажіть нам ще раз. Якщо... Андрій Петришин обіцяла слово, далі Любомир. Я просто через те, що ми пішли на рекламу, я не завершив свої думки. Отож, я нагадаю ключові тези, зокрема ту, що ми є переважно міською, урбанною нацією. І ми зараз тут говоримо, виходячи з ідеалістичних переконань, і дуже часто ми програємо через те, що ми виходимо з ідеалістичних переконань. А оті 70%, які прихильні до Зеленського, вони мали в одному місці ринок землі, сільське господарство і всякі такі інші речі. Вони хочуть, щоб цю землю продали, а гроші пустили на пенсії, на соціалку, на зниження тарифів і на інші такі речі. А з іншого боку, приватизації землі хочуть цілком пристойні економісти і українці, які пам'ятають про те, що українці були історично нацією сільських господарів, нацією куркулів, нацією землеробів, гречкосіїв. І без цього, без нормування цього ринку, ми ніколи нічого не досягнемо. Поки що Міжнародний валютний фонд має рацію. Не внормованість цього питання, йому ж йдеться про не про те, щоб добитися, щоб цю землю там іноземцям продавали, легендарному Соросу, який інвестував в українську культуру в сотні разів більше, ніж українська держава. Їм йдеться про те, щоб це питання не стало джерелом корупції. Правильно. Але я боюся, що воно залишиться джерелом корупції, тому що партія шахраїв, яка користується поки що підтримкою більшості населення, пожертвує селянами, пожертвує українським інтересом для того, щоб заткнути дірки в тій соціальній катастрофі, яка наближається через їхнє невміле управління бюджетом. Ну, це я хотів сказати. Шановний друже, Сорос 20 років назад сказав. 20 секунд маєте, бо маємо Олега Синютку зараз на скайп-зв'язку. 20 секунд. Ви вже все сказали, так? Ні, Сорос 20 років назад сказав, що Україні цікаві дві речі – енергетика і земля. Я ще раз кажу, я є з села, я є в селі. Мої батьки мають поїхати і не здали їх нікому оренду. Радьтеся з селянами і думайте, аналізуйте, що буде наслідком того, як запуститься ринок землі. Розробіть модель, а потім вже можете щось говорити. Це не до мене, я не депутат. Це ж ви були депутатом, а не депутатом. Ні, вони роблять висновки. Театр абсурду. Я свою модель сказав. Товариство, театр абсурду. До речі, так, я думаю, слухають люди просто біля телевізора. За ринок землі. Давайте чесно це говорити. Свобода виступає проти ринку землі. І це теж треба чесно говорити. А партія ЄС виступає за ринок землі. Олексій, і відповідно, якщо 73% українців виступають проти ринку землі, відповідно, це питання повинно сьогодні бути зняте з порядку денного. Це перший момент. Друге. Остап апелював до того, що люди такі, у нас так, отакі у нас, Остап, є люди. Ні, про... Але, згадайте, ви дуже добру історію знаєте, коли в кожному селі Західної України працювала просвіта. Так? І були селяни, які не обирали Івана Франка тричі. Так в Сейм? Правда, правда. Але працювала просвіта і доноси. І політики кожної політичної сили завдання донести людям от свою позицію. Омана є те, що говорять Міжнародний валютний фонд, сказав, що треба землю продавати. Та це є все брехня. Поясню, як відбуваються перемовини з Міжнародним валютним фондом. Ті приїжджають, кажуть, ми готові дати гроші. Під що вам дати?
Політики сидять, репу чухають. Так, що у нас ще тут завалялося? Ага, земля лише. Давай землю піханемо. Стратегічні об'єкти, давай. Це не вони кажуть. Це наші, в лапках українські, політики і керівники держави саме хочуть втулити. А Міжнародний валютний фонд, я його не захищаю, тому що я є не прихильником взагалі брати кредити, тому що це лягає тягарем на наших дітей, на наших внуків, які так само потім будуть віддавати. А Міжнародний валютний фонд ставить одну вимогу – збалансуйте бюджет, зменшіть дефіцит бюджету. Ось основна вимога. А ці жуліки, які є при владі, вони якраз думають, знаєте, щоб то впіхнути і щоб ще й на тому руки нагріти. І от зараз вони придумали землю. От давайте ми землю продамо. Так, от це показуєте рейтинг. Можливо, в Свободи не є такий рейтинг. Але я думаю, ніхто в Україні, ніхто не звинуватить націоналістів в тому, що ми хочемо підірвати основи української держави. І, можливо, цей рейтинг через те, що ми є чесні перед вами, перед всіма. І ми кажемо, цього робити не можна. І ми не дивимося на свої рейтинги. Ми поплатили своїми рейтингами, коли нас в болото вкинули наші ж колишні союзники. Але ми маємо погляди, які сповідуємо з 91-го року. Я в партії з 93-го року. Олексію, то... 26 років я погляди не міняю. Я український націоналіст. Дуже файно. Не треба до цього згодити. Я ти мене знаєш, Остап, вже понад 10 років. Ну так, Олексій, 10 років, я не міняв. Я взагалі себе ловлю на думці, що кожна людина, яка приходить взагалі десь, доривається до камери, вона мусить зразу сказати, з якої вона партії, з якого вона року і хто вона по... Дехто відхрещується зразу. Я минулого тижня за землю і за ОТО. Всі про вас і так знають, то можна навіть і не вказувати. Але може перейдемо до хорошого розуміння. Питань. По справах. За справами судіть їх. Давайте з паном Синюткою поспілкуємося. Він зараз висить на скайпі з стін Верховної Ради. Пане Барна, давайте послухаємо. Олега Синютку, добрий вечір вам. Останні дні роботи парламенту у 2019 році. Зараз ми підсумовуємо те, що зробила Рада. Ми поговорили про те, що більшість українців не схвально оцінює дію Ради у 2019 році. Але з іншого боку, якби вибори відбулися приблизно десь зараз, то так само «Слуга народу» би набрала повну більшість. Ваші підсумки в контексті цих цифр? Я хотів би передусім привітати всіх львів'ян з сьогоднішнім святом, тому що Святого Миколая – це не просто християнська, це наша така древня українська традиція, і це неймовірне свято, яке, я переконаний, вся малеча чекає з великим-великим нетерпінням. І я дуже хотів би подякувати всім тим людям, особливо львів'янам, які бережуть нашу українську традицію. Якщо говорити про проблематику, я передусім хотів би зауважити пану Остапу, якого я, направду, як великого інтелектуала, надзвичайно шаную. Але, пане Остап, вірте в Україну, вірте в українців. Та ви мені так, не ми собі деколи сам... придумуємо такі, знаєте, випробовування, через які маємо перейти. Але ви ж пам'ятаєте, що Господь Бог дає людям тільки ті випробування, які вони точно можуть перейти. Ми перейшли через помаранчеву революцію, революцію гідності. Повірте, що ми перейдемо і через зелену чуму. Вони лишаться десь в забутті, а Україна буде йти вперед. Бо це наша країна, це наша земля. А що стосується Верховної Ради, найбільша загроза, звичайно, що це земля, і я чув цю дискусію, і найгірше, що слуги народу не дають відповіді на запитання, а для чого їм ринок землі? От у мене складається таке стійке враження, що їхнє основне завдання – це швиденько все продати. Невідомо кому, хоча на превеликий жаль, сьогодні вже потихеньку стає відомо кому. Наше завдання – відкриттям ринку землі вирішити зовсім інше питання. І перше питання – це створити інститут українського власника, дрібного, середнього, який буде так само, як і 100 років тому, на свій прапор боротьби писати «за землю, за волю». І якщо ми створимо завдяки реформі аграрній
ринку землі, інституцію українського землевласника, я підкреслюю, не іноземного, не чужоземця, а саме українського дрібного середнього фермера, повірте, що Україна отримає нове дихання. А друга річ, ми справді повинні наростити обсяги виробництва. І точно олігархічні монополії, які пропонує влада в 200 тисяч гектарів, це не вихід. І я переконаний, що ми дотиснемо сьогоднішню владу разом з людьми, тому що люди ніколи не погодяться на те, щоб необраховану, не інвентаризовану землю розпродувати чужинцям і спекулянтам. Повірте, що цього в Верховній Раді нас сьогодні менше, але ми цього не допустимо. І друга річ, яка сьогодні надзвичайно непокоїть, це питання змін до Конституції. Я розумію, що може бути велика дискусія, і це правда в тому, що попередній п'ятий президент України Порошенко пропонував реформу децентралізації. Але своїми пунктами, коли сьогоднішня влада хоче проблематику адміністративно-територіального устрою України забрати з Конституції, щоб простою більшістю голосів не просто змінювати області, назви і інші речі, а я переконаний, що після зустрічі з Путіним в них в головах сидить надати окремі статуси, автономні області, округи. В них в головах сидить російська, путінська модель федеральних округів. Вони навіть це проговорились, написавши не нашу українську традицію районів, повітів, а написавши замість районів округи. І це нам не можна допустити, тому що перехід України від унітарної до федеративної держави – це справді, це така ж сама загроза, як і розпродаж землі спекулянтам і олігархам. Тому це дві загрози, проти яких ми будемо стояти і боротися. Дякуємо вам, Олеже. Олексій Нютка, народний депутат України, був з нами скайпом з Києва. Шкода, вас не бачили, лише чули. Любомир Мельничук хотів слово перед скайпом цим. І я би все-таки повернулася до цієї графіки довіри і недовіри до окремих політиків, зокрема президента, голови парламенту, лідерів фракцій. Там є цікава цифра по Святославу Вакарчуку. Політична сила зі Львова, за яку голосували переважно Західної України представники. Ось такий великий рейтинг навпаки, недовіри до Святослава Вакарчука. З чим це пов'язано? Якщо коротко, то пов'язано з абсолютною бездіяльністю. Львів'яни делегували своїх представників в парламент, які є абсолютно бездієві, їх там не чути, не видно, і ніхто не розуміє, для чого вони за них голосували. Це якщо коротко. Якщо в загальному, дивіться, що відбувається. Рейтинг президента в принципі, є плюс-мінус стабільний. Рейтинг Верховної Ради падає. Що вони зроблять? Неважко догадатись. Вони можуть спокійно переобрати Верховну Раду. Зеленський вже заявив про те, що прийдеться, напевно, тих міняти. Вийде Зеленський, скаже, ну, не вийшло. Я ж то вам обіцяв. Будемо брати інших. Буде трошки менше представників за команди, але все одно олігархи будуть мати підконтрольний оцей пул для того, щоб робити те, що вони, в принципі, роблять протягом останніх 25 років. Рейтинг довіри і недовіри до політиків, я думаю, що буде плюс-мінус отакий ще довго, тому що українці не бачать ніяких зворушень ні то на покращення, ні то на катастрофічне зниження. Але я би хотів, в принципі, поговорити коротко про інше. Дивіться, 2013-2014 рік, коли Росія нападає на Україну, що говорить Путін? Путін говорить, що влада є в націоналістів, озлоблених, візитка Яру, пам'ятаєте це все? Там відкриваються кримінальні справи і так далі. Як реагують українці на це? Абсолютний абсурд. Наступне. Російських військ там нема. Російська преса, російські активісти, проросійські політики ущемляються. Ми тоді це сприймали як абсолютно брехню. А подивіться, що зараз відбувається. Друге місце в країні займає партія, яку очолює кум Путіна. Зеленський не словом не називає Росію агресором. Наступне. Влада говорить, що головною проблемою є хто в країні? Правильно, націоналісти. І починає з ними війну. Тобто за 4
з половиною роки нашу свідомість перевернули абсолютно з ніг на голову. То, що колись говорив Путін, і вся країна сприймала в штики, зараз сприймається плюс-мінус нормально. Наступне, що вони зроблять? Ви сприймаєте цей пас. Вони зроблять з майданівців терористів. Наступне, з волонтерів вони зроблять негідників, з воїнів АТО вони зроблять вбивць. І вони розраховують, що ми з вами це все допустимо. Тепер скажіть, якщо наш теперішній президент повторяє слово в слово практично то, що говорив Путін у 2014 році, як це назвати? Для мене це є абсолютно очевидні речі. Реванш, який зараз відбувається, по суті, вже є. Ну, як мені здається, вони вже між собою домовились. Олігархи з Путіним, я думаю, що я навіть не впевнений, що там Зеленський брав тому участь. Тепер питання, як нам це все запакувати і продати? Федералізацію, як децентралізацію, боротьбу там з... Не буде, там не буде децентралізації. Правильно. Це навпаки. Я ж про то і говорю. Я би був ще радий, якби була ця децентралізація. Правильно, вони хочуть децентралізацію назвати, по суті, федерацією. Вони хочуть боротьбу з патріотами, боротьбу з воїнами АТО, тими, хто спас цю країну, назвати боротьбою з злочинністю і так далі. І це є величезна небезпека. Вони розраховують, що ми з вами, і особливо ви, хто дивиться оцю програму, будете вірити їхнім політтехнологам. Але ви знаєте, рано чи пізно за це все прийдеться відповідати. Давайте зробимо так, щоб ми не втратили нашу країну. Оксана Юрниця. Я коротко просто хочу додати, що механізм знецінення всього, волонтерського руху, військового, підрив довіри до інститутів, навіть тих, хто має компетенції, міг щось зробити, це знецінення. Це знецінення запущене як механізм, який буде руйнувати все, навіть тих, хто, можливо, захоче щось робити добре. І в цьому є велика біда. Це запущений механізм на руйнацію країни, держави. І отут є небезпечним в цьому інформаційному просторі, коли всі проти всіх, ніхто ні з ким не згодний, а далі просто, нема довіри. Це дуже небезпечно, тому що є інститути, до яких довіра має бути абсолютною. І певний період часу тих людей, які пройшли певне випробування часом, оце знецінення точно має відійти в небуття. Ми маємо дуже, такий, скажімо, короткий період часу швидко направитись на правильний напрям і рухатися, розуміючи, що держава – це є основне. І люди. Будь ласка, Остап. На ці протести. Значить, я побачив десятки різних середовищ. Окремо ФОПи протестують проти свого тих касових апаратів. Окремо аграрії по землі. Окремо освітяни, що їм врізали. Окремо медсестри, тому що в них 3000. Окремо євробляхери. Окремо всі поокремо. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Точкові протести не мають жодного сенсу. Тому що, розумієте, який сенс виступати точково по 10 точкових проблемах, а по кожній він буде говорити з кожним і десь компромісити, якщо всі ці 10 проблем сходяться в єдиний знаменник. Цей єдиний знаменник починається на букву «З». Тому я кажу, точково не бавитися, треба солідаризувати в цьому протесті. Каналізація протесту. Є ж такий термін? Дуже коротка пауза. Ми мусимо сказати до побачення глядачам телеканалу «Еспресо». До зустрічі наступного тижня о 19:15, говорить Великий Львів. Але у нашій студії ми залишаємося. Для соцмереж продовжуємо дискусію. А от тепер давайте про майбутнє, так? Наприкінці року заведено... Я прошу пробачення, теза. Бо тут сказали, і говоримо Хвилька, про очікування в 2020 році. Олексій, партія ЄС так само за ринок землі, як і Свобода. Бо ви казали теж продавати українців. А я взагалі проти ринку землі. Вийтеся з партії. І я ще раз. Давайте не локалізовувати нашу дискусію на ринку землі. Свобода не говорила. Приберіть прапори. Українці. Проти ринку землі. І ще раз кажу, я був принципово не в жодній партії і не є в партії. А я принципово 26. Тому не нав'язую. У той момент. Я був депутатом від фракції, мені фракція дала путівку в парламент, але якщо та партія, вона перебуває в кризі, все, я ні. У нас самопомочі. Розумієте, я у нас підтримую європейську солідарність.
Але я був проти партійної системи виборів і фінансування партії. В Самопоміч не вступили депутати. Абсолютно більшість, там 2-3 вступила. В міській раді депутати міської ради від Самопомочі не вступили в партію. І тепер в разі чого вони будуть казати, ми до Садового не маємо жодного відношення. Остап каже, що він проти політичних прапорів. Любомир, отут є відповідна спекуляція. Я вам кажу, що це політичний майданчик. Панове, і ми мусимо чути, хто його політичний лоб представляє. Придумаємо своє щось. І за всі мажоритарки. Панове, я от про Остапа Дроздова вам більше скажу. У нас кулуарно відбувалася розмова, і Остап взагалі нам пропонував. А на що ми в титрах пишемо, хто яку партію представляє? Я проти. А як це буде, Остап? А я за. Я зараз поясню, чому. Я теж абсолютно за, тому що ми мусимо давати людям якесь розуміння, хто є представником якої політики. Але ми прив'язуємо, так? Я журналіст, я теж. Я так само маю трохи досвід. Писати можете, що хочете, але не давайте майдан. Під просто політичний піар, тому що це виглядає вибіг Пенського на пень. Я з такої партії. Я перепрошую, Остап, я абсолютно можна слово. Остап штовхує глядача. Не потрібно. Можна слово? Дивіться. Говоріть за себе. Я абсолютно не погоджуюся. У нас є тези. Перше. Геть політиків зі сцени. Пам'ятаєте, як кричали на Майдані? Прекрасна теза. Прекрасно, тільки самі стали політиками. Прекрасна теза. А тепер не кричать. Зеленський теж під цим жовтим прапором. Я можу сказати лише те, що глядачі в силі зробити свої голови. Вони можуть почути. Ми їм говоримо. Якщо хтось вважає і хоче свої кілька хвилин на цьому ефірі використати для того, щоб назвати, з якої він політичної сили, ну, будь ласка, говоріть. Це не заборонено. Насправді, це заборонено в політичному потім Адаме. Товариство, та як би ми ненавиділи український політикум, я його сам ненавиджу, але людство не придумало нічого іншого, крім політичних партій. І як ви чуєте, геть політики від того процесу, розумійте, що це можуть говорити інші політики, щоб послабити ці чи інші... Я не політик, але я вас правильно. Не брендуйте собою все, що робите. А ніхто не брендує. Я би хотів вас... Оксана дуже правильно сказала. Знаєте, поки ми з вами, тут, власне, давайте просто як мінімум тим не зловживати. Ну, тобто, я точно ми дискутуємо. Знаю, Любомир, точно вже всі знають, що ти зі Свободи. Хто свідки, та всі так, знають. Я ж не відкрещую. Але я не про те. 2% Оксана, я не кажу, я тепер не зі Свободи. Дуже правильно. Поки ми з вами собачимося, та? От так виглядає. Ми не собачимося. Ні, ну так виглядає, що ми доказуємо, хто за, хто більше за селян, хто більше проти ринку землі. Дивіться. Ми ж сказали, ми тут всі згодні з паном Шурмою, що правильно, ринок має бути, але не в такому дикому вигляді. Ми не індіанці в преріях, що прийшли кубої. Всі, ви забрали. То ви, напевно, згодні. Я про іншого. Я говорю, давайте говорити про те, що відбувається повзучий демонтаж державності. Так. Ну, власне, про це і мова. І ми з вами маємо тут разом об'єднатися. Не дати цьому... Вічна фраза Галичини, її чую ще зі школи. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Ми ще не об'єднали. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Нон-стоп, одно і те саме. Нові обличчя об'єднайтеся. Ми нові обличчя об'єднали. Тоді давайте, перепрошую. Тоді давайте. Панове політики. Панове політики, я тут представляю громадянське суспільство. Я не відступаю від жодної партії. І я хочу сказати, що треба чітко розуміти, є сфера застосування зусиль фахівців-політиків. Звичайно. Це професії і покликання. І ніхто вам не заважає це робити. Але громадянському суспільству також має бути виділено його майданчик для консолідації зусиль. Правильно. Тому що політики ведуть професійну дискусію. А суспільство має бути зібрано. Тому не має бути партійних прапорів на мітингах. Правильно, тільки дивіться. Тому що там ми виступаємо за Україну. Можна? Маніпуляція в тому, що політики, розуміючи недовіру до політикуму, називають себе громадськими діячами, журналістами, будь-ким. Тільки щоб казати, я не політик. Пустіть мене, я не буду нести прапор. Та ніхто не каже. А потім першим ділом балотуються на Львівському майдані, хто найбільше кричав. Геть політиків зі сцени, пішли балотуватися і стали депутатами. На Львівському, політиками. На Львівському майдані кричати було не легше. Тому я нікуди не балотуюся. Треба бути не політиками, а треба бути в першу чергу державниками. І не спекулювати. Другий аспект.
Якщо ми говоримо про націоналістичний рух, ну, націоналізм ми можемо ще позмагатися. Але при всій повазі до свободи, я дуже прошу, важко мені назвати незалежними націоналістами аваковські дружини. Повірте, в нас є достатньо Конгресу українського націоналістів, УНЦО «Правий сектор». От з ними ви і компонуйтеся, а не з тими, які можуть піти проти людей. Кому з ким компонуватися? На виборах президента Кошулинського хто підтримав? Свобода, «Правий сектор», Конгрес українських націоналістів, Організація українських націоналістів. Ну то не маніпулюйте, підтримуйте. Потім, коли сказали, давайте об'єднуйтесь на парламентські. Знову ж таки, об'єднались. Товариство, ви розумієте, оця фраза «давайте ще об'єднувати». Об'єднатися може націоналісти з націоналістами, ліберали з лібералами, там соціал-демократи з соціал-демократами. Не може лібертаріанці об'єднатися з націоналістами або ліберали об'єднатися там з нацистами. Це не може такого бути апріорі. Тому свобода об'єднувалася з націоналістами. Це перше. І тому друге, сентенція, знову ж таки, маніпуляція. Пан Шурмачемно, я завершу. Не виходьте з прапорами. Ні, люди добрі. Значить, що таке є партійний прапор? Він несе два моменти. Перше, це є зараз. Це є ідентифікація. Почекай, це говорить БПП. Це говорить БПП. Давайте ми говорить БПП. Це говорить Сані Юринець, дамо слово. Але це ж глобально, Остап. Це ж про те, чому потім ми маємо такі підтримку от таких політичних сил, які з'являються нові. Може нам про це треба говорити в цій слові? З'ясовувати, чому у нас все так. Тобто, це є ідентифікація. Ця партія за чи ця партія проти? Ця партія за чи ця партія проти? Ми відстояли весь Майдан зі своїми свободівськими прапорами. Ми на фронт возили і в наших бліндажах наші партійні прапори. І тому, для того, щоб люди ідентифікували, то що ти кажеш, Остап? А от у нас люди такі. Так ні. От якраз треба показувати. Хто таку позицію висловлює. А що до того, давайте не будемо прапори. Хто це говорить? Або той, хто стидається свого партійного прапора. Або той, хто не має людей, хто буде тримати прапор, а має тільки лейбу, зе або ще там щось. Оце два моменти, третього не дано. А ми йшли з тими прапорами і на Майдан, і на війну. І ми не стидаємося. А можна я поставлю запитання? Ні, чекайте. Давай. Але це не тема сьогоднішньої передачі. Так зачепили тему і мушу відповісти. Ну дивіться, стоп. Давайте дивимося на це технологічно. Вони зуміли виставити солідарного умовного Зеленського. Це не прізвище, це термін. Так. Уміли. У нас що? У українців 3 ліві руки, 5 гетьманів, 2 серця, 10 печінок. У нас, розумієте, 10 колонами завжди йдуть унітаз і там за собою вже зливають воду. Якраз я не говорю про об'єднання, як про зливання. Та звичайно, що ми розуміємо, що партії не будуть зливатися в велику мегапартію а-ля Путін. Але коли ви підійшли 10 колонами, патріотичними, синьо-жовтими, підійшли до кінця обриву, і там уже безодня, то, може, там можна між собою просто сісти і сказати, давайте так, ми 10 не можемо виставитися проти одного сильного кандидата, якого 48%. Давайте ми прикусимо свої амбіції, на кулак намотаємо свої кишки, і проголосуємо за того, кого ми виберемо. Серед 10. Про це йдеться. Йдеться про узгодження. Доборолась Україна до свободи. От, власне, це треба робити. Тому що прізвище нового лідера – це основна інтрига. Я завжди ставлю питання, хто після Зеленського? Питання як 2-2 дорівнює 4. Назвіть мені, хто після Зеленського? Альтернативи немає від всіх проукраїнських сил. Допоки якраз 10 колонами йдуть безодню, там 10 і зустрінетесь в кінці безодні. Розумієте? Не дочекає. Ігор Шурма. На кону стоїть прізвище альтернативи до Зеленського. Шукайте. Ви політики, шукайте. Ми вам поможемо, звичайно. Але ви повинні сісти між собою, нарешті сказати, що ми свої партійні амбіції один раз за все існування тої недолугої країни відсунемо на задній план.
і виставимо когось солідарного. Браво. Навіть безпартійного, 11-го, інкогніто, знак X. Але ми це зробимо. Тоді ми можемо про це говорити. А так будемо бавитися в праці. Солідарний один вже пролетів. Завідомо не прохідний. Давайте вже заходимо в певне підсумування сьогоднішнього ефіру. Виборчий мінінгіт населення почався із власних амбіцій керівників партії. Пане, я давала слово, ви самі вже берете. Український не керівник. Давайте підсумовуємо. Пане Олесь, будь ласка. Друзі, я тримаю руку. Знаєте, мовчки тримаю. Чому я мовчки тримаю руку? Я закликаю студії. Дискусія буде почута тоді, коли один одного не буде перебувати, а слухати. Можна не погоджувати. І люди щось тоді зрозуміють. Але разом з тим суперечки додають динаміки. Це факт. Це є вам одні рейтинги в голові, так? Одні рейтинги в голові. Це має бути прапор. Я вам скажу, дивіться. Я вам скажу одну непопулярну річ, але я її мушу тут сказати. Я народився у Львові, я виховувався у Львові, вчився у Львові, працював у Львові. Потім мене доля закинула на Закарпаття, потім трохи в Києві і 8 років в Харкові. 8 років в Харкові я прожив серед людей, які думають по-своєму, не так, як ми. У мене багато людей, знайомих є в Донецьку, я дуже багато поїздив по Сході. Мені потрібно було зрозуміти, що думають і як дихають ці люди. Тепер, коли це все відбувається, я для себе зробив одне. Один висновок. Що стосується прапорів. Я колись теж під своїми партійними прапорами ходив. Но переконаний, що якщо ми хочемо будувати консолідоване суспільство, на мітинг треба виходити під державним прапором. І відстоювати тоді ці ідеї. Це і перше. І по-друге, ми повинні зрозуміти одну річ. Що Україна є така, як вона є. І їхні голоси є такі, які вони є. Ніколи не відбудуться дві речі. Перше, Україна ніколи не стане такою, як собі думають галичани. Не стане. І Україна ніколи не стане такою, якою хоче Донецьк. Ми повинні розуміти, що повинна сформуватися інші цінності в української нації, де буде відкинене одне й друге. І то, що біля мене сидить націоналіст, це не означає, що його нема на Сході. Бо в мене була проблема. Бо я зі Сходу. Брошу. В мене була проблема в Харкові. Там люди, часом бувало таке, російськомовні, вони були більше налаштовані проукраїнські по відношенню до держави, ніж тут у нас. Тому я ще раз кажу, ми повинні виходити з того. А партії, чому у нас така біда з партіями? Тому що у нас безідеологічні партії. Сьогодні я є в одному, а завтра йдемо. Ну, зараз ми все говорили в нашій студії. Мусимо прощатися з нашими глядачами телеканалу НТА. Коротко, ми з вами прощаємося, кажемо, прощаємося, ну, у нас реклама. Далі Юркевич акценти в нас на НТА, залишайтеся, там також буде цікаво. А вже завтра пост-ефір цього шоу на радіо «Голос». 9:25. Продовжимо, аби підсумувати, аби кожен отримав слово у цій дискусії. Коротко підсумовуємо в соцмережах, Остап. Ви ж, розумієте, ви... Отже, ми продовжуємо, це говорить Великий Львів, ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. У нас якось так градус дискусії підноситься і підноситься. Чим ближче до півночі, як то кажуть, тим активніше наші співрозмовники. Але все одно мусимо підбивати певні підсумки, про що сьогодні говорили, як ми оцінюємо роботу українського парламенту. Це була одна з основних тем нашого сьогоднішнього ефіру. І чого ми чекаємо у 2020 році? Ну, мусимо прогнозувати, так? Тому що це завжди цікаво нашим людям, що ми можемо отримати. У 2020 році, і що для цього має відбутися? Оксана Юрнець, вам слово. Дуже дякую. Ефективне управління – це однозначно метод добору лідерів, які мають брати в цьому участь, приймати відповідальність і приймати відповідні управлінські рішення. Що чекати у 2020 році? Для мене пріоритетним і дуже важливим має відбутися у травні – це парламентська асамблея НАТО, вперше в історії України, в історії НАТО. Ми маємо зараз зміну голови парламенту, очолив сьогодні парламентську асамблею угорець, який опонував Орбану, але має певні свої застереження до нашого мовного закону, що є вкрай небезпечним. Ми сьогодні маємо проведені вибори в Британії. Вони і так би відбулися, і Брексіт би був, але
для, наприклад, лейбористів це був Brexit-діл, а зараз ми маємо просто розрив. Ми маємо заналізувати все, що сьогодні Україна, як би ми того не хотіли, є суб'єктом політики. Вона залишається і вибудований дипломатичний фронт за 5 років, він сипеться, але він ще тримається. І ми маємо сьогодні систему прийняття відповідних рішень очільниками держави з дуже швидкою відповідальністю за свої кроки. Тому нам дуже важливо сьогодні розуміти, що і просвіта громади є дуже важливою в тих питаннях. Швидко виправляти помилки, ми теж мусимо це швидко робити. Але ще одне дуже важливе. На сході України військові, які захищають, вони можуть підтримувати різні політичні сили. Це не завжди підтримка однієї політичної сили. Але вони захищають українську державу під українським прапором. І ми маємо кожен пам'ятати, що саме держава і Україна стоїть на першому місці. Пан Олег Барна. Пан Павлишин, вам слово. Я загалом переважно негативно оцінюю роботу цього парламенту, оскільки, як я вже сказав, там є світло в кінці в кожному законі є якась невеличка ложечка лайна, яка всю бочку меду перевертає і знецінює, і девальвує. Доведеться ще наступному парламенту чи наступним парламентам багато попрацювати, щоб відкотити ці негативні тенденції. Але сьогодні був прийнятий цікавий закон, який може відкрити дуже гарні перспективи для українського суспільства, який тут ще не було згадано. І я пропонував би, може, щоб і колеги висловилися, тому що це для них перспектива. Я не кандидував і не кандидую до Верховної Ради і завжди виступав просто як журналіст-аналітик. А для політиків відкриває новий закон, кодекс виборчий, зараз цікаву перспективу. Ухвалено рішення, що на наступних виборах, я сподіваюся, що вони будуть вже наступного року, і дуже би хотів, щоб у нас встановилися парламентські вибори, звичайно. Так от, значить, буде система тільки пропорційна. Мажоритарку від партій будуть висуватися кандидати, причому голосування буде регіональним. І можна буде окремо голосувати за когось, хто особливо вам симпатичний з цієї партії. Тобто це доволі цікава система, за яку ми, представники громадянського суспільства, дуже давно боролися, бо вважали великою небезпекою для розвитку демократії в Україні оце надмірне представництво таких якихось там удільних князьків, інтересів тих, хто були обрані по мажоритарних округах, зі мною може сперечатися, але я так просто вважаю, які надміру тягнули на себе ковдру, розриваючи Україну на маленькі шматочки і перешкоджаючи дуже часто прийняттю загальноукраїнських законів, які би для всього суспільства були позитивними. І тут, я сподіваюся, зазвучить в рамках цього законодавства гучніше голос ідеологічних партій, партій, які дотримуються певних принципів, партій, які разом всі рухаються в напрямку якогось єдиного великого українського проєкту. Всі партії в Україні хочуть, щоб Україна була великою, могутньою і успішною країною. Тільки кожен пропонує свою дорогу, і вони, як фахівці, повинні між собою справедливо конкурувати. Ну, це я так вважаю. Олексій Кайда, ваше підсумовуюче слово. Просто недопорозуміння. Ну, щодо роботи цього парламенту, я думаю, що я ні для кого не відкрию ніякий секрет, якщо сказати, що запам'яталося в цього парламенту. В цього парламенту запам'яталися там переписки з повіями, так? Зарплати в конвертах, хабарництво. Вже виключення з фракції, ну, подібне. Голосування книжками. Голосування книжками вже. І найскандальніше – це є спроби продажу України. Продажу через українську землю, внесення змін до Конституції України. Ми не встигли, правда, переговорити це. Що буде наступного року? Я вам скажу так, в 95-му кварталі працює, щоб ви собі розуміли, 100 сценаристів. 100. І оцих 100 сценаристів, а у нас в році 50 тижнів, по 2 сценаристи на кожен тиждень пишуть сценарій. І ми будемо наступного року спостерігати «Слуга народу 4». Оце буде наступного року. І все... Як буде рухатись країна, як буде розвиватися,
все буде залежати тільки від всіх нас самих, тільки від нас. Від того, як ми дамо чи не дамо зруйнувати країну тим зеленим сценаристам. Чи ми будемо слабкими, чи ми будемо сильними. Я знаю, що ми будемо робити, українські націоналісти. Ми далі будемо боротися за українську самостійну, соборну, незалежну державу. Не дивлячись на ті рейтинги, високі, низькі. Ми сповідуємо цю ідеологію з 91-го року. І ми того не соромимося. Відповідно, ми будемо далі змагатися. Як це записано, так? До каузи українського націоналіста. І я закликаю кожного українця. Я на минулій передачі, до речі, пригадуєте фільм про «Пропала грамота», коли козаку Василю казали «плюнь в карти». І ви плюньте в карти. Відверніться від тих телевізорів, візьміть в руки книжки, почитайте, поспілкуйтесь між собою, не говоріть по телефону, ідіть один до одного додому. Ви ж перестали ходити в гості один до одного. Як знаєте, як одна єврейка сказала? Дуже добре, що придумали скайп. Ми ходимо один до одного в гості по скайпу. Давайте йдемо до Олексія. Ну, не треба витрачатися на їжу. Ходіть один до одного, спілкуйтеся. Ми йдемо. І залишайтеся українцями. Я, наприклад, маю для кого жити. У мене донечка, рочок і 11 місяців. Коли мене минулого тижня запхали в каталажку, вона прийшла з мамою на роботу і сказала, тата забрали. Тому що на її очах мені надівали кайданки. І мені є за кого боротися. І є заради чого і заради кого. І я бажаю, щоб ви так само за своїх дітей, за своїх внуків боролися. Олег Барна. Перше. Міжнародний валютний фонд, який представлений транснаціональними фінансовими кланами, заінтересований в купівлі землі. Але вони не можуть нам це диктувати, вони кидають кістку. Якщо ми жеремося відносно цієї кістки і бачать нашу слабинку, вони тепер починають таким чином шантажувати і тиснути кредитами. Раз. Друге, земля, по суті, не може бути товаром взагалі. Бар даром Божим ніколи не торгують. Ми повинні її користати для себе, зберегти для наших нащадків. Жодному. Тільки ефективне, доступне користування для українців. Користування без власності. Бо якщо є власність, мають вже право перепродати кому-небудь. Третій аспект. Давайте нарешті вже зрозуміємо, що до влади прийшли ті, хто не захищати буде Україну і не відбудовувати. Вони прийшли ліквідовувати Україну, тому що вони працюють за команда Коломойського, за сценарієм Кремля, мета ліквідації держави, поділити території, роздерибанити стратегічні галузі і розпродаж землі. Ось їхня мета. Значить, якщо прийшли не допустити ліквідації України, до речі, для цього їм достатньо один рік, тому ну, форсують закон. Далі вже буде безповоротний процес. Щоб цього не допустити, ми повинні розпочати процедуру ліквідації цих ліквідаторів. А для цього повинно бути, як хочете, акціями непокори, штурмами. Але запам'ятайте, що зрада інакше не викорінюється. Ліквідація. Бо це є наслідок. Ми вже просто тут в цьому ефірі такі перли звучать. Якщо вони не розуміють, час ліберальних розмов вже закінчився. Зараз повинен час жорстких переконань, якщо до цього не дойде, жорстких дій. А щоб це не допустити і врятувати Україну, як казав Гузар, Україна не ділиться на схід, на захід. Вона ділиться на тих, хто любить Україну і хто не любить. Тому зараз нам треба робити все, щоб в Україні від Львова до Донецька, від Чернігова до Криму створити громадянську, патріотичну, нехай буде і націоналістичну, дійсно позицію до влади, об'єднатися навколо єдиної мети і одної партії. Партії Україна і її спільно відстоювати, а не жертися. Любомир Мельничук, яку Україну будемо будувати у 20-му році? Знаєте, я собі отак сижу і згадую, мав зустріч з виборцями. І приблизно між собою почали отак дискутувати. Одні кажуть, треба тільки за того голосувати, там жіночка говорить. Другі кажуть,
Ні, ти дурна. Тільки за цього треба голосувати. Тільки за цих. І починають між собою отак дискутувати, спорити, сваритися. З боку стоїть старший чоловік і каже, от дивіться, ви кожних виборів говорите, що ви знаєте як, ви є експертами. І ще ні разу не вгадали. Я до чого це говорю? Я думаю, що нам в першу чергу треба бути чесними самими перед собою. Ну, гарно всім подобається. Давайте об'єднаємося в одну єдину партію, яку назвемо Україна, під синьо-жовтим прапором, оці всі речі. Але ж життя, воно ж інше. Ну, людство не придумало іншого способу зміни влади, як політичні партії. Ні в Сполучених Штатах, ні в європейських країнах. Не існує. Січових стрільців. Людство... Так, в Америці є дві політичні партії, головні є інші. Офіційно. Є інші політичні партії. Давайте зрозуміємо, що як ми не почнемо відчувати відповідальність за цю державу, за нашу українську державу, якщо вона нам не почне бути потрібна, вона іщезне. От ви говорите про залучення інвестицій, про наповнення бюджету. А хто головний є інвестор? Розумієте? Головний інвестор в Україні, іноземний, є українці, українські заробітчани, які перерахували більше 10 мільярдів євро. Оці українські заробітчани, вони не міжнародні якісь корпорації, які ще невідомо де зареєстровані. Це тим людям треба в першу чергу дякувати. Над цими людьми треба спілкуватися. Наступне. Хто є головним платником податків? Звідки беруться оці кошти, якими розпоряджаються чиновникам? Від вас, від ваших зарплат, від ваших податків. Українці є головними наповнювачами бюджетів. Це ПДФО. Зокрема, львів'яни є головними наповнювачами бюджету міста Львова. Давайте почнемо дивитись на ситуацію так, якою вона є. І вірити в першу чергу в себе. Тому що якщо країна не буде потрібна нам, вона не буде потрібна точно ні нашим сусідам, як би ми не думали про них добре чи погано. Тому я закликаю всіх нас розібратися в цій ситуації, називати речі своїми іменами, не загортати в папірці навіть, як би то негарно не виглядало. І вірити в першу чергу в себе, вірити в Україну, і все в нас насправді вийде. Петро Адамик. Я дуже так пафосно, я по суті, так, по темі програми. Ми, якщо говоримо про парламент, то, звичайно, він не вразив, м'яко кажучи, своєю працездатністю, а те, що було зроблено, то воно, ну, так зроблено, що половина законів працювати не буде. Вона просто, ну, якби... Зависло в повітрі. Це вже за висновком і Конституційного суду по деяким законам, та по деяким ще такі висновки. До речі, так. Ну, так воно є, як є. Та? Щодо викликів, які нас чекають, я думаю, що нас чекає великий виклик у зв'язку з турецьким потоком 2, так званим, та? Який Росія. Ну, він зараз заблокований, але він все рівно його вони вже дотискають, так? Там лишилося буквально там короткі відрізки, і вони планують через рік його все-таки запустити. Так? Тобто це втрата велика для бюджету України. Це порядка там, ну, тих же 10 мільярдів доларів в рік. Це те, що на чому, якби, ну, щоб ви розуміли, у нас бюджет України це 40 мільярдів доларів, всього-навсього. Ну, бюджет Нью-Йорку, так? Десь так. То не такий великий у нас, на жаль, бюджет. Тобто я говорю, що ми, напевно, маємо бути дійсно чесними перед собою, чесними перед державою. А чесними перед державою це теж значить платити податки. Це є платити достойні зарплатні працедавцям. Так? Ну, бути, як ми кажемо, бути людьми, так, як нас на Галичині кажуть. Просто ну, може, не подобається комусь об'єднатися. Я за те, щоб ми все-таки разом знаходили консенсус, щоб ми, як політики, ми теж давали приклад людям. Тому що люди беруть приклад з нас. Якщо ми в студії, ми з вами почнемо тут кричати, битися, люди думають, ну, вони там такі, а ми чим?
гірші, ліпші. Тобто ми маємо бути думними, правда? І враховуючи, що, напевно, не знаю, буде я вас ще на ефірі, цьому не буде. Я всім бажаю веселих свят. Вітаю сьогодні адвокатів, у них день адвокатури, та і з Миколаєм, щоб ви всі були Миколаями добрими, і вас були добрі, Миколаї, і Бог вам давав можливість для цього. Ігор Шурма, вам слово. На моє глибоке переконання, ставити оцінку парламенту ще зарано. Особисто я завжди це повторюю і говорю. Я за Зеленського, у 19-му році. Я за Зеленського не голосував, але кредит моєї особистої якоїсь довіри і надії, що він працює на Україну, оцей Рубікон не подолано. Я би хотів, я опираюсь на що? Ну, що би ми не говорили, сьогодні є свіжі рейтинги, ми про них тут в студії скромно замовчали. 67% і вони піднялися. А скажіть мені, будь ласка, з попередніх всіх президентів, які би вони там не були, що в них було з рейтингами через півроку? Чому, є запитання, чому цей рейтинг тримається? І знову ж таки, це є виборка по всій Україні. Чому падає рейтинг парламенту? А скажіть, будь ласка, яка різниця між парламентом 8-го скликання, де ми працювали, де була більшість, не монобільшість, 304 людини? І що? Вони хіба не в такому ж самому режимі турбо приймали всі закони, постанови і рішення? Приймали. І до чого це привело? До нічого доброго. Прийняти закон – це ще одна річ. Треба, щоб він запрацював не під куполом, а ось тут, внизу. Щоб люди відчули, що цей закон, що прописано, що він має практичну силу, якого дотримуються державні місцеві чиновники, тоді буде моральне право звертатися до громадян, дотримуватися цього законодавства. Що стосується прийнятих, неприйнятих законів, ну, я не буду давати оцінку, там є і багато позитиву, і багато негативу, без сумніву. Я тільки мрію про одне. Я був 2 рази депутатом. Я мрію, щоб цей парламент, чи наступний, ну, бачимо цей, прийняв закон про опозицію, де було би чітко, хто стоїть за привладі, а хто стоїть в опозиції. Не до держави. А до правлячої верхівки. Тепер подивіться, всі говорять, ми опозиція. Я ніяк не розберусь. Мої колеги по опозиційному блоку, які там є, да? всіх ви їх знаєте без фамілій, там же є БЮТ, там же є Голос, всі вони опозиція. Так, слухайте, ви один одного ненавидите, ви всі опозиція, як таке може бути? Повинна бути формат, ти або провладний коаліція, або ти є в опозиції. І всі тоді, і можливо, ми прийдемо тоді до ідеологічної складової. Що я побажаю? Я хочу тільки, я ще раз кажу, в мене дуже багато друзів, я цього не скриваю, на сході України. Я бажаю кожному громадянину, незалежно від того, якої він віри, якого він політичного забарвлення, який його статус, я бажаю здоров'я, аби всі були в тому році здорові. А Україні я побажаю одної єдиної речі – миру. От щоб в Україну прийшов мир і перестали вбивати з одного боку одних, з другого боку других. Я не сприймаю силових варіантів, тому у мене таке побажання. Я вірю в Україну, мої діти вірять в Україну, вони не поїхали на роботу. І все буде залежати від нас. І ще одне. Великий Львів повинен бути генератором консолідації. Ми ж завжди носіїв чогось передового в Україні. Ви ж подивіться, якщо отут 8 чоловік один одного перебивають, кричать, суперечки, як управляти цілою Україною? Різними людьми, різними територіями. Ми тут повинні показати, що не дивлячись те, що ми різних поглядів, ми ведемо дискусію толерантно, ми виносимо якісь ідеї, ми щось пропонуємо. Нехай це буде приклад. А тому так виходить, ви розумієте, що тут сидять люди, а вони, на превеликий жаль, представляють там меншість в тій загальній позиції, якісь є. Рахуватися треба. Україна зараз ніколи ще не була на порозі таких ризиків і небезпек в загальносвітовому політичному значенні. Нам, якщо ми всі не зуміємо переступити через свої амбіції, десь комусь піти на уступки, є дуже великі ризики, що нас просто розірвуть на шмаття, на території, на кавалки. І не забуваємо, Югославія – одна з найкращих країн в Європі. Що з нею сталося? СРСР, що з нею сталося? Я не буду.
Ну, я знаю, що ти травмований там, допустим, подіями, але кожного є своя думка. Я ще раз кажу, я хочу миру для своєї країни. Про ризики для нашої держави. Але мир не здачує інтересів держави. Мені здається, в нашій студії ми дуже часто говоримо. Остап Дроздов, для вас сьогодні буде завершальне слово. На початку програми, чи не в першій репліці, ви сказали, що, на ваш погляд, парламентаризм в Україні разом з зеленою більшістю помер. Чи можливо у 2020 році реінкарнація? Що говорити про трупах? Я трошки по-іншому скажу. Або переродження. Якщо це вже резюме, то... але я скажу дуже щиро, і то без зайвого драматизму, нехай просто це прозвучить так, як це прозвучить. Для мене 2020 рік – це є час X. Точка неповернення невпинно підійшла. Занадто далеко це все зайшло. Ми ніколи не були ще так близько до втрати фактичної державності. Я про це завжди кажу, що зараз, сучасний час, не обов'язково її формально втрачати, зливатися в союзні держави, там ще щось. Можна бути, я ж кажу, незалежною, самостійною, суверенною країною, але проросійською, тихенькою в орбіті Росії. Тому для мене весь 20-й рік – це є, власне, той час X. Нам пора відкривати внутрішній фронт. Я поясню, що я маю на увазі. Я останні 5 років постійно чув, що оскільки в нас активна фаза зовнішнього фронту, величезна загроза там, то якось треба постаратися про це думати, а тут ми тут, всередині країни, за ці 5 років програли всю внутрішню ситуацію. Ми, тримаючи, я не кажу ми, тому я не маю морального права про це казати, я не є людина війни, я там не був, і, ну, ви розумієте, що немає, але я говорю про то публічно. Ми, тримаючи зовнішній фронт, програли внутрішній. Нас вставляє система, нас пожирає та система, яку хтось захищає в окопах. Тому все, я змушений всіх розчарувати. Людей, які думають, що поки в нас війна назовні, треба поакуратніше, поделікатніше всередині – ні. Ми програли всередині Україну в Україні. На авансцену нашої історії вийшло дуже проблемне, дуже травмоване, непродуктивне, українофобне, дуже неукраїнське в своїй глибині суті населення. І це є наш внутрішній фронт. Якщо ми його не відкриємо, я не хочу нікого лякати. Якщо ми не відкриємо внутрішній фронт за боротьбу не з зовнішніми противниками, а з внутрішніми пофігістами всередині України з правом голосу, ми програємо все. І тоді втрачається сенс взагалі того зовнішнього фронту. Який сенс тримати оборону там, коли всередині країни нас взувають по повній програмі? Тому я хочу сказати наостанок ось що. Оцей 20-й рік – це є насправді час ікс для всіх політичних сил проукраїнських. Я недаремно про це постійно наголошую, не тому, що мені це подобається вічно говорити, як заїжджена касета. Якщо від проукраїнського середовища не прозвучить відповідь на просте питання, хто альтернативний на місце зеленого президента, доти, будь ласка, зливайте воду. Немає сенсу взагалі до людей апелювати, якщо ви людям не показуєте, кого ви будете вести на це місце. Ми це вже проходили, люди завжди вийдуть. Питання, що далі? А пізніше якісь троє царі будуть приходити ділити наново бюджети? Ні. Я думаю, що якраз проукраїнське середовище саме у 20-му році підходить до свого Рубікону. Або ви з-поміж себе визначаєте альтернативу і пропонуєте, і технологічно підводите, або зливайте воду, перепрошую. Інакшого виходу немає. І останнє, що я скажу, це якраз вся квінтесенція оцього протистояння внутрішнього фронту. Є дуже просто. Останнє речення. Є громадянин і є населення. Є громадянин і є плебей. Ху кого? Хто кого переможе? Ось і вся інтрига. Якщо плебей, який завжди буде кількісно більшим, тому що ми дуже запущене суспільство. Над нами дуже сильно попрацювали медіатехнологи, російські пропагандисти. Так запудрили частину населення, що вона взагалі не відчуває в собі заземлення в цю землю просочену кров'ю. Це ж треба просто вдуматися. Так, власне, от, власне, цей плебей завжди буде. Громадянин, будь ласка, 20-й рік твій. Нарешті треба громадянину перемогти і взяти, власне, якусь авторство за цю країну. Просто на це. Дякуємо, Остап Дроздов. Якщо ви є, вважаєте себе громадянином України, якщо ви є частиною
проукраїнського населення нашої держави. Ми чекаємо вас наступного тижня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Якщо ви так чомусь досі не вважаєте, все одно насмикайте, і ми спробуємо вас переконати, чому Україну варто любити. Дякую. Це найбільший політичний майданчик Західної України. У нас будуть політики, у нас будуть громадські активісти, у нас будуть різні середовища для того, щоб ви слухали це все, вдивлялися і вслухалися, і робили свої. Дякуємо, що були з нами.